Доброго дня, шановні підписчики каналу, відвідувачі, радий вітати вас. Сьогоднішнє відео я хотів присвятити ще раз одній такій темі, одного із останніх мого відео, як внесення гербіцидів. Дуже дискусійних питань, дуже задавали багато на рахунок того, з якого віку це вносити. Гербіцид під дерева, чи можна з однорічного після посадки, чи можна з більш старшого віку дерев. Я вам скажу, що за досвідом, скажімо так, моїх садоводів, колег, які раніше за мене почали з цим займати, дуже багато мені рекомендували, і в подальшому я з цим зіткнувся, вносити гербіцид з третього року саду. Я можу порадити не з третього вносити, навіть з другого року ви вже більш безпечніше можете вносити. В перший рік краще все-таки це не робити. Чому? Тому що гербіцид це, особливо якщо ви вносите такий гербіцид як гліфосат, діючі речовини, він дуже негативно впливає при необережному і неправильному внесенні, при концентрованих дозах, дуже негативно може вплити на молодий, тільки що посаджений саджанець. Тому вносити краще, як мінімум, з другого року, як найкраще з третього року. Якщо все-таки ви посадили багато саду, немає можливості, немає часу, різні обставини, і вам необхідно вийти з цієї ситуації, то ви можете внести гербіцид. Ну, це необхідно робити тільки дуже акуратно, дуже старатися, щоб розчин не попадав на саме дерево, не попадав за допомогою вітру на молоді листочки посадженого дерева. І що важливо, це те, щоб на наступний день після внесення гербіциду дати позакорневе виживлення по листу, скажімо так. Тому що після позакорневе виживлення на лист це можуть бути гумати, можуть бути мінеральні добрива, там плантафол, партнер, там 3,20, 3,18 з мікроелементами, будь-який, який ви використаєте. Воно виведе дерево з стресу і дасть йому стимул, скажімо так, до подальшого росту і відчути негатив, знівелювати той негатив, який воно отримало після гербіциду. В принципі, по відео у мене, здається, все. Я всі питання вам сказав. Зараз безпосередньо ви можете бачити це, оцю різницю між внесенням гербіциду і ділянкою, де не було внесено. От центральна зона, гербіцид, тут йде покос трави. Справа у простовбурні полосі, ви бачите трішечки вже різницю. Гербіцид почав діяти, він декілька днів тому перед початком, за день-два до цвітіння, я вніс Грінфорд, здається, гербіцид в цьому році використав. І є вже трішечки результат помітний. Ще десь буквально 3 дні, і вже результат буде, скажімо так, повністю проглядатися. Це. Що ж, якщо відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато-багато цікавих відео. Доносьте пропозиції, що ви хочете чути по відео, що вам розповісти. Радий допомогти завжди. Всім успіхів, гарних вам урожаїв.